Почувши музику, що лунала зі сценічного майданчика у мікрорайоні «Лазурний», сюди поступово почали збиратися городяни. Всі очікували на цікаву концертну програму, яку підготували співробітники соціальної сфери публічного акціонерного товариства «Шахтоуправління Покровський» на честь Дня шахтаря. Сегодня в честь Дня шахтера, в честь Дня города Красноармейска, здесь, на Лазурном, на Большой сценической площадке, мы проводим концерт, в котором будут выступать как лучшие коллективы Дворца культуры. Будет обязательно выступать победители конкурса шахтерской песни «Черное золото Донбасса», где их наградят, конечно же, за заслуженные занятые места и номинации. А также в гостях у нас Геннадий Витер, также участники и победитель фабрики «Зрок-3». Відкрили свято вихованці зразкового хореографічного ансамблю Палацу культури шахтоуправління «Покровське» от «Радужка». Після них порадували глядачів виступи переможців фестивалю шахтарської пісні «Чорне золото». Проте глядачі концерту з нетерпінням очікували на виступ учасників та переможців фабрики «Зірок-3». І ось на сцену вийшов український шоумен, ведучий нового каналу Геннадій Вітер. Привітавши місто зі святом, він оголосив про вихід на сцену наймолодшої учасниці проєкту Сабріни. Кілька виступів цієї молодої співачки розігріли публіку для зустрічі з наступним учасником. Його вихід на сцену викликав бурхливе захоплення глядачів. Стас Шурін приготував для красноармійчан запальні пісні. Я раньше был человеком, который любил показывать голос, то есть я должен красиво петь, это такие должны быть медленные лирические песни. Но сейчас я понял, что это все прекрасно, но иногда люди хотят потанцевать, к тому же, если это праздник. Поэтому сегодня у меня будет лирика, безусловно, но немного. Буквально одна песня, а все остальное будем танцевать сегодня. Прихильники Стаса Шурінця не хотіли його відпускати зі сцени. Після переможця фабрики порадував своїм співом і сам Геннадій Вітер. А вже наприкінці концерту вийшли улюбленці публіки – брати Борисенки. Хлопці запевняють, хоча мешкають не у краї вугільників, проте про роботу гірників чули багато. 240 кілометрів від нас, цей праздник. Ми родом із Дніпропетровська, якби. Но мы в прошлом году выступали в Краснодоне на День шахтера. И мы очень рады выступать для донбасской публики. Очень часто работаем на ваших, как это сказать, местах, поскольку у вас здесь публика очень приятная, добрая. Програма «Дня шахтаря» цього року дуже сподобалась всім присутнім. Про це свідчили щирі посмішки та відверті слова. Нравится, все дуже хорошо, артисти замечательные. Все хорошо. Організовано, весело. Виступи фабрикантів урочисто увінчалися яскравим феєричним шоу.